Добрий день! Знову на YouTube-каналі Лікар Ілліщук і моя програма «Суджок». Вона розрахована на звичайних смертних, на немедиків, ну і на медиків також. Тому що часто буває так, що людина, скажімо, займається вузькою якоюсь спеціальністю, і інші відділи медицини якось трошки відходять в сторону, ми забуваємо про дещо. Ну, це особливо стосується вузьких спеціалістів. Тому було б добре, щоб слухали не тільки, як казав доктор Пак, домохозяйки, домогосподарки, ну і всі медики також. Враховуючи наш спосіб життя, ми всі багато сидимо на роботі, вдома, телевізор, комп'ютер, ведемо малорухомий спосіб життя. 10 тисяч кроків в день мало хто находжує. Ну і щоб всі робили регулярно гімнастичні вправи, це теж дуже сумнівно. Добре, якщо задають через день, зроблять якусь гімнастику. Ідеальний варіант, все-таки, наголошую, 10 тисяч кроків в день. Раз. Хоча б 2 рази на день, 10-15 хвилин гімнастичні вправи. Ну, кожен може собі підібрати по віковій категорії, по смаках. Ну, одні вправи для мужчин, другі для жінок, вони не всі одинакові. Зараз можна в інтернеті вибрати собі певні проблеми. Так от, за рахунок цього способу життя у нас розвивається така соціальна хвороба, яка називається остеохондроз. Тобто, коли хрящі починають заміщатися більш жорсткою твердою тканиною, кісткою, можна сказати. Саме поняття остеохондроз, воно не зовсім так відповідає дійсності, назва так прижилася, ми нею користуємося. Сьогодні ми розберемо проблему, яка найбільше нас дістає, так грубо кажучи, це остеохондроз поперекового відділу хребта. От ми розвертаємо нашого асистента, і тут у нас сідниці, тазова кістка, чуть вище 5 хребців поперекового відділу хребта. 5 сегментів, які в ньому живуть. Якщо людина рухається і так ходить, іде масаж цього відділу, кровозабезпечення нормальне, і явище остеохондрозу нас будуть доганяти в похилому віці. В молодому, здоровому віці не повинно бути. Хоча приходять на прийом люди, яким 20, 25, 30 з, запущеними випадками того остеохондрозу. Тут в нас оті сегменти спинного мозку, між хребцями є отвори, і там виходять корінці. Радікс, корінець. От ми кажемо радікуліт – це запалення корішка. Корінець. З цих корінців формуються нервові пучки. І нерви, які йдуть, все, що є, розвертаємо так, нижче пупка, спереду, ззаді сідниці, все, що по сідницях, по ногах, по зовнішній, по внутрішній. І що саме таке важливе, у нас тут знаходиться статева система. Якщо уважно розпитати людину, і вона скаже, що болить її сюди, і болять часто оці місця, особливо в жінок. Це, якщо тут є болі і тут болі, це класичний радикуліт. Бо коли тільки болі в самій спині, може бути люмбага, не обов'язково радикуліт. Є таке поняття сегментарна іннервація. Ми, як хробачок дощовий, поділені на сегменти. І пучечки нервів, які виходять з спинного мозку, вони так, іннервують наше тіло. Найбільш, що в нас всіх, як кажуть, дістає, це запалення сідничного нерву. Нерви, які тоненькі корішки, які виходять звідси з спинного мозку, вони формуються, йдуть в живіт всередині, а назовні виходять на сідниці. Тут у нас є отвір, який закривається грушевидним м'язом, і той потужний нерв, він може бути товщиною навіть в палець, виходить тут, через то і називали сідничним. Так, назва така прижилася. Він дає віточки по боковій поверхні, по задній, по внутрішній. І через то люди часом жаліються не на болі там, де сідничний нерв, скажуть, болить коліно. Чомусь найчастіше на це жаліються жінки. Дивишся на це коліно, нічого йому не бракує, нога згинається, гарно розгинається, пальпаторно нічого не болить, а жінка жаліється. Значить, тоді ми
ідемо по ходу сідничного пучочка і доходимо до поперекового відділу хребта. І там знаходимо проблеми. Ну, ще раз нагадаю, коли болі тут в животі, в жінок, вони дуже швидко звертаються до гінеколога, а не до невропатолога. Хоча би рекомендував спочатку звернутися до невропатолога, а потім вже до гінеколога, щоб виключити банальний радикулярний синдром і не отримувати багато всяких антибіотиків і інших речовин. В мене були такі випадки, правда, я більше вирішував це питання з голочками, але давало результат. Лікуємо радикуліт і перестають боліти в животі, і людина вже не має потреби вживати антибіотики. Ще раз вертаємося до хребта. Тут у нас хребці всі рухомі, а от сакральний сегмент, там теж були сегменти хребці, кісткові, вони зрослися і утворилась кістка. На кінчику сакрального сегменту є копчик. Це теж залишки нашого хвоста, який нам лишився від ссавців хвостатих. Там теж є нервові волокна, які виходять в зону прямої кишки промежини. Отак з грубшими пройшлися по людському тілу, тепер йдемо на те, що ми повинні впливати. Якщо ви отримаєте лікування, яке вам назначив чи сімейний лікар, чи невропатолог, і вам є результат, він такий помірний, було б добре, щоб ви вплинули знову по методиці суджок. Знову ж починаємо. От наші руки, от наші ноги. Раз це ноги, логічно це от сідниці, посередині пішов спинний мозок, хребет. Ви берете щуп приблизно і шукаєте болюче місце. Знайшли його, добре розмасажували, запам'ятали. Можете зразу сюди приліпити зернятко. Переходимо чуть в сторону, вздовж, йдемо, збоку, отак. І ми десь теж тут знайдемо болючі місця. Чи з того боку. Якщо буває двосторонні, найчастіше якась одна сторона більше страждає, права чи ліва. Хоча, якщо ви знайшли, що у вас, скажімо, зліва є больовий синдром в нозі, і зліва тут біль, треба на нього впливати. Помасажували, зернятка приклеїли. Ще раз нагадую, впливати треба ще і на праву половину. Тому що там теж є проблема. Просто тут вона більша і вона глушить ту проблему. Плюс дзеркальне відображення. Хвора зона знову буде відзеркалюватися ніби на здоров'я. І якщо ви впливаєте і на хвору, та що болюча, і ту, що ніби здорова, ви маєте більш позитивний результат. Далі, от наші ноги. Класичний варіант сідничний нерв. Хай буде зліва. Отак от беремо. Оце сідниця. А тут нерв в нас буде йти отак, по краю кісточки. Отак от. Не так, не ззаді, не з того. А от так от. В принципі, якщо він добре зацікавлений, він буде болючий. Отак от ідете, доходите до коліна. Це далі йде малогомілковий нерв. Часто пацієнти жаліються, що болі йдуть аж до стопи. Значить, ви знаходите болючі місця. От ще раз нагадую, от так от по краєчку йдете і знову ж сюди по гомілковій кістці, аж до стопи. Знову ж намасите болючі місця. І тоді приблизно на ці місця так же само наклеїте зернятка. Берете стяжечку, наклеїли. Якщо вам складно дуже зорієнтуватися, просто взяли вузенький лейкопластир, солдатиків наклеїли зерняток, приліпили тут і тут. Не суцільно, бо тоді лейкопластир буде відклеюватися. Лучше на дві половини зробити. Ходите і масажуєте. І от, якщо ви отримаєте звичайну терапію з нестероїдних протизапальних, місцеву всякими мазями і впливаєте на оці місця, повірте, ефект є досить непоганий. Цілком можливо, що вам треба буде менше вживати нестероїдних протизапальних, а чим ми їх менше вживаємо, тим наші хрящі краще зберігаються. Яка колись сказав, що кожне лікарство є ядь, в старих підручниках написано. Якщо пацієнт для того, щоб тільки зняти больовий синдром регулярно, вибачте, я бачив, які вживають буквально жменями, ті нестероїдні протизапальні, через якийсь час хрящі, які знаходяться в хребті, починають скукожуватись, зморщуватись, зсихатись. І вони ще гірше сідають. Тобто, сильнодіючі нестероїдні протизапальні не більше 5 днів. Так європейський стандарт гласить. Знявся сильний больовий синдром,
людина повинна отримати відновчу терапію. Це можуть бути таблетки, ін'єкції і вплив фізичний на свою руку. Ну, буває так, що людина прийняла знеболюючі, поставила тут собі зернышки, все зробила, але ефект помірний, а треба йти на роботу. От нагадую таку діалектику. Як на кисть проєктується все тіло, оце наша рука, так? Оце кисть. Значить, на кисть, на оцю маленьку кисть теж проєктується все тіло. Це стопа. На стопу теж проєктується все наше тіло. Логічно. Ззаді буде отак іти хребет. Поперековий відділ, так він повертається, грудний, шийний от сюди доходить. Ну, оскільки в нас поперек найбільше зацікавлений, боляче нам. Знаходимо болючі місця, не шкодуючи себе, вплоть до виникнення синяків, добре розмасажовані. Тут те ж саме робимо на стопі, на другій стопі і на цій же руці. Тоже дуже просто, не треба знати ніяких схем. Знайшли болюче місце, добре розмасажували. Якщо ви маєте якийсь час, хоча б теж зернятка поставили, помасажувати. Ну, прийшли на роботу, зняли, щоб не питали, що ви там носите. От. Як правило, спазм знімається. Ті корінці спинного мозку, що виходять тут, вони послаблюються. М'язи, розслаблені, вони не живуть на ті корінці, і, відповідно, пацієнт відживає. Зараз фармація пішла вперед, назначають препарати, які, як ми кажемо, міорелаксанти, які знімають спазм м'язів. Я, як колишній анестезіолог, можу вам сказати, що це палка з двома кінцями, тому що пацієнт може не витримати дозу і більшу дати і мати якісь неприємності. Тут ви точно ніякої шкоди собі не зробите. Ви знімете спазм чисто рефлекторно. Знімається спазм. Одночасно на кінцях цих дрібненьких волокон починає виділятися конкретна хімічна речовина, яка заставить обмін речовин іти веселіше. Як ми вчилися студентами, нам наголошували так викладачі. Трофічна функція периферичної нервової системи. Трофіка – це живлення, це управління, хімічними реакціями. І якщо нервові волокна, які виходять з спинного мозку, які йдуть далі, почуваються краще, то та зона, якою вони керують, буде почуватись краще. Обмін речовин там буде йти якісно. Чому я так наголошую? Тому що якщо ви не будете звертати на свій поперек, не будете ним займатися, то ті зони, які керуються тими спинними відділами, корішками, що звідси виходять, там буде непорядок. Жінки, як я вже говорив, частіше реагують, вони думають, що це аднексит, запалення яєчники біжать. Мужчини думають, що там з простатою проблеми. І копчик, який йде до прямої кишки, ті волокна йдуть, там теж з'являються проблеми. Може бути зуд, може бути набрякові якісь явища. Цілком вірно, що людина, яка нормально дотримується харчування і не має запорів, теж може появитися явище геморою. Тому що вени, які там є навколо прямої кишки, вони також підкоряються нервовим імпульсам, які виходять з спинного мозку. І якщо цей відділ спинного мозку скомпрометований, всі зони, якими він керує, будуть скомпрометовані. І так, що найближче тут ще в нас є? Кульшовий суглоб. Якщо ми не лікуємо або погано лікуємо остеохондроз, віточки, що йдуть сюди до кульшового суглобу, працюють неякісно. Обмін речовин там йде неякісно. Накопичуються шлаки, приток, відток крові і хімічні речовини в тій крові є не зовсім якісні. А оскільки нагрузка на кульшові суглоби в нас постійно є серйозна, то ті хрящики, що там є, починають усихатися. Розвивається коксоартроз. Тобто, починає замуровувати. Людина болі, починає погано рухатися. І це є людина-кандидат на заміну кульшового суглоба. Операція травматична,
дорогі, як кажуть, засоби, що виліковують цю справу. Тому, якщо тільки у вас з'являються якісь неприємні відчуття в ногах, тут же зверніть увагу на поперековий відділ хребта. Попадають до мене пацієнти, які вже прооперували, які мають суглоби штучні, металічні, фарфорові, комбіновані, все одно в них є певний дискомфорт. І в самих ногах, і в поперековому відділі. І якщо ми нормально впливаємо на поперековий відділ хребта, то цей дискомфорт проходить. Знову ж нагадую, трофічна функція нервової системи. Вертаємося все-таки до методики суджок. Вплинули ми на хребет, вплинули на бокові, там, де виходять корінці з боку, і вплинули на цю так звану міні-схемки. Ви можете на ці схемки впливати, на протязі робочого дня. От ви сидите за робочим столом, взяли тупий предмет, взяли, помасажували. Тик-тик-тик-тик, другу. Називається пульс-терапія. Хвилька тут, кілька секунд тут. І імпульси йдуть потужні. Якщо ви короткочасно і міняєте, то ця система, звідки йдуть імпульси, вона встигає відпочити. І знов імпульси йдуть якісні. Значить, це буде так звана пульс-терапія. Помасажували, перейшли на стопу, помасажували, і знов. І якщо ви будете регулярно впливати на свій поперековий відділ, самомасаж, масажі, ходьба, плавання, плюс методика суджок, повірте, що ефект стабільний. Я це випробував на собі. Я ж така смертна людина, як і всі, і заробив приблизно подібні проблеми. Але зараз я з ними справляюся якісно і не потребую ніяких медикаментів. Дякую за увагу, до побачення. Підписуйтесь на наш канал і посилайте лайки, якщо вам подобається. І питання також.